Журналіст Володимир Федорін в рамках тижня реформ презентував у Тернополі свою книжку «Гудбай імперії. Розмови з Кахою Бендукідзе». Восени 2013-го в Грузії відбувся дводенний семінар для реформаторів. На ньому журналіст отримав від Кахи Бендукідзе пропозицію, яка стала для нього несподіванкою. В останній вечір в своєму кабінеті в аграрному університеті Каха пропонував написати книгу. «Яку книгу?» – спросив я. Точного образа у Кахи не было. Про реформы, про жизнь. И важно, чтобы эта книга была глубже, чем книга Ларисы Бураковой, которую издал в Украине Вахтанг Кипиани, чему Грузии вдалось. Я, кстати, люблю эту книгу. Я считаю, одной из самых удачных попыток описать, что же сделано в Грузии. Далі був Майдан, Крим, війна. Протягом усього цього часу Володимир Федорін провів ряд розмов із Кахою Бендукідзе. Восени 2014-го автора грузинського економічного дива не стало. Та є відчуття того, каже журналіст, що 90% запланованого вдалося здійснити. Получилась українська книжка «Гудбай імперія», 23 глави, 23 діалога. Діалоги як остро актуального, так і якогось більш філософського плану. Володимир Федорін каже, залишився ряд ідей, які без Кахи здійснити неможливо. Це серії розмов зі значними реформаторами, такими як естонський екс-прем'єр-міністр Март Лаар чи економіст Семен Діянков.